Мініагро, Київ, Південь, селище Глеваха, 27-й кілометр траси Київ-Одеса. Отримали таку БУшку Кіномото, це X14, повний привод з фрезою, з регулюванням нахилу. Ось тут таке управління. Коробка 3+1/2. Двохшвидкісний вал відбору, регулювання по висоті, блокування диференціалу. Ножики гарненькі, свіженькі, повищався. Запрошуємо, можемо придбати. Напрацювання 807 годин. Трьохциліндровий, водяного охолодження. Антифриз залити. Свічечка в кожний циліндр. Все працює.